будівля перебувала в дуже аварійному стані. Якщо б ми її не взялися відновлювати, реставровувати, я думаю, що Дрогобич би втратив таку культурну пам'ятку, як оця вілла, де знаходиться наш культурно-освітній центр. Я корінний дрогобичанин. Я побачив, коли цей будинок з такого ніякого по великому рахунку перетворився в справжній культурний центр, який включає в себе співпрацю громади, влади і людей, звичайно. Так? Це власне та сама річ, котрої не вистачає. Без сумніву, це був такий крок, який заслуговує, скажімо так, похвали, заслуговує вдячності від міста, тому що попри всякі слухи, що тут може бути створена якась приватна лікувальна установа, чи фармацевтична, чи інше, все це, на щастя, не справдилось. І таким чином ми сьогодні маємо в Дрогобичі справді осередок культури. Ми почали реставрацію цього занедбаного приміщення ще на початку 21-го року. І вже 10 жовтня у присутності великої делегації з австрійського боку, з української сторони, ми могли урочисто відкрити ці поважні приміщення. Так, вони виглядають сьогодні, направду, дуже достойно. Ми розробили листівки і почали реставрувати двері. Двері є унікальні, належать до епохи пізнього австрійського періоду в Дрогобичі. З кінця цього року завершили повністю реставрацію австрійського паркету в нашій будівлі. Хлопці мої проводили тут, в цьому приміщенні, ремонтні роботи по паркету. Оце приміщення – це є робота моїх хлопців. В будинку вже трошки є років. Як є господар, і є приміщення. І по тим треба займатися. Ще чуть-чуть відновити фасад, і все буде дуже добре. Мені подобається, що в Дрогобичі є такий гарний заклад, культурно-мистецька галерея, де можна подивитися на картини, вироби митців. І сучасне мистецтво дуже гарне. І також мені подобається, що можна привести дітей на майстер-класи, які проводяться, вони є благодійні, і тим самим ми підтримуємо нашу армію. Дитяча творчість є важливою для розвитку культури міста, і ми стараємося залучати як і діток, так і для дорослих, для того, щоб показувати, відтворювати культуру міста, запрошувати сюди на екскурсії дрогобичан, гостей міста також. В наших планах ще відкрити сучасний інтерактивний музей Івана Франка, щоб це було змістовно, цікаво, з залученням сучасних технологій. У нас є підвали площею 300 квадратних метрів. Ми хочемо там відкрити етнокав'ярню або етноресторан, який би саме презентував Дрогобич. Також в мене є в мріях, як в історика, зробити дослідження. Провести дослідження, видати невеличку збірку про історію виникнення нашої вілли, про те, хто тут був, для чого її створювали. Я вже багато маю матеріалу напрацьованого, вірю, що з допомогою наших науковців, небайдужих дослідників, краєзнавців, разом ми це зробимо. Ми працюємо в умовах війни, ми відкрилися під час карантину. Нам неймовірно важко, але не взявши з держбюджету гроші,
Ми довели всім, що кожен, хто хоче відреставрувати своє місто, зберегти спадщину, будь ласка, прошу долучайтеся, приходьте до нас і побачите завжди результат.